Мешканці Мишина протестують проти вирубування дерев. Конфлікт виник через те, що смереки знищують біля передорожньої зони. А це, за словами місцевих, загрожує населеному пункту зсувом ґрунтів, а взимку – сніговими заметами. Крім того, обурюються селяни, під корінь вирубують не лише сухостій, але й зелені насадження. Із мешканцями Мишина поспілкувалися наші журналісти. Мешканці Мишина обурені. Кажуть, уже третій день поблизу центральної дороги бригада вирубує під корінь дерева. Неодноразово підходили до робітників, бачили навіть дозвіл. Але те, що написано на папері, не відповідає тому, що відбувається насправді. Дозвіл у них є, бо ми перевіряли дозвіл. Дозвіл вирубувати сухе. Сухе, як ви бачите, сухе стоїть, а все зелене на землі. Свіжі пні, повалені смереки, залишки багать. Мешканці Мишина розповідають, на вогнищі спалювали докази – зелені смерекові гілки. Селяни називають такі дії безчинством, згадують, у 70-ті роки самі ж ці дерева і садили, а тепер не можуть спокійно дивитися на те, як їх нищать. Носили воду у відрах і це все поливали, а це тепер сухостой лишили, сухостой, а живе все порубали. А найгірше обурюються люди, що дерева захищали дорогу від снігу та води. Адже смереки – своєрідна смуга перешкод для природних катаклізмів. Приємно було вийти, посидіти. Тут багато і відпочивають навіть наші жителі. Дороги зараз не будемо мати. Отут виїзд, цей зараз сніг звідти. Все піде на дорогу. Це суви будуть і дорога ця піде геть. І не буде тут. Це все буде змітати у нас на сіломочору оцю і кубликову. Селяни кажуть, на цьому місці працювала бригада з 20 людей, підводи та лісовоз. Коли ж люди звернулися у відповідні органи, роботи припинили. Я наїхав це побачив, тут мені просто на душі. А тепер що це робиться? Де влада, де не це дивиться? Селяни не знають, куди повезли частину дерев. Деякі залишились у Мишині. Мовляв, їх використовують для будівництва. І обурено кивають у бік церкви, яку зводять на території села. Це дерева куплені, виписані в лісгосп. Дмитро Заячук, директор фірми, що зводить церкву, каже, має на руках дозвіл на вирубування і сухостою, і зелених дерев. Всього 21 куб. Це громада виписала у лісгоспі. Не є відклеймовані всього так, як має бути. Влада ж запевняє, до вирубки дерев стосунку немає. Сільський голова Василь Мельник пояснює, за документами територія належить лісгоспу. Сказали, що вони будуть там засажати отой червоний дуб. Далі, бо йде хвороба смірік, і вони у ці сухостої весь вирубують. Натомість у лісгоспі ситуацію коментують так. Дана ділянка включена в санітарно-оздоровчі заходи нашого лісгоспу. На даній ділянці проведена вирубка сухостійних та всихаючих дерев. Загальною кубомасою 21 метр кубічний. Згідно з зверненням церковної громади села Мишин, дана деревина була виписана в церковній громаді. Проведена оплата і забрана. В даний час лісосіка в стадії розробки. Ну, оскільки хвоя там не тримається, то буде засаджена дана ділянка дубом. Навесні слідуючого року. Якщо дерева вирубуватимуть і надалі, місцеві мешканці погрожують жити більш радикальних заходів. Конфлікт, що розгорівся, дуже швидко переходить в особисту сварку з взаємними докорами та звинуваченнями. Залишається тільки здогадуватись, наскільки такі суперечки впливатимуть як на будівництво храму, так і на громаду села загалом.